У Страсбурзі розпочалася весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Засідання та голосування проходитимуть у так званому гібридному режимі, тобто частина депутатів за бажанням, за санітарними певними вимогами можуть бути присутніми у Страсбурзі фізично, а решта беруть участь у роботі асамблеї дистанційно або віртуально. Кулуари сесії майже пусті, це лише охорона. Депутатів прибуло лише до сотні, які тут працюють і голосують фізично. Решта працюють дистанційно, тобто сесія – це вже другий раз поспіль. Відкрилася і проходить у так званому гібридному форматі або варіанті або режимі. Серед головних питань порядку денного весняної асамблеї делегати визначили обговорення стратегії розвитку Ради Європи, захист або дотримання прав людини у Білорусі, необхідність проведення виборчої реформи у Білорусі, а також дотримання прав національних меншин, оподаткування компаній, які працюють в інтернеті, захист прав людей, які мають хронічні хвороби, а також деякі інші. Українські делегати, а також партнери по неформальній групі тут у Пар'є «Балтік Плюс» ініціювали підписання та ухвалення і оприлюднення політичної заяви про провокації та військову ескалацію Росії поблизу українських кордонів. Постійна делегація Верховної Ради України у парламентській асамблеї Ради Європи прибула до Страсбурга і працює на сесії у повному складі. Натомість представників російської делегації цього разу у приміщенні Європа, у Палаці Європа не буде. Цього тижня не буде. Відтак, можливо, і сама сесія не буде такою емоційно і політично забарвленою. Серед VIP-гостей вже у перший день сесії до делегатів звернеться президент Молдови Майя Санду. Вона зараз тут перебуває у Страсбурзі з візитом у Пар'є і у Раді Європи. У вівторок очікується виступ у режимі відеоконференції канцлера Німеччини Ангели Меркель. Середу цією червоною VIP-доріжкою до парламентської асамблеї завітає президент Європарламенту Девід Сассолі, який також звернеться до делегатів та відповість на запитання. Слід нагадати, що засідання Європарламенту, керівної інституції іншої міжнародної організації Європейського Союзу, у Страсбурзі вже не проводяться більше року через карантинні обмеження, через що місто потерпає, у тому числі, не лише політично, але й економічно. Найпалкіші дебати, як очікується, відбудуться у заключний день засідання весняної сесії Пар'є у четвер, коли делегати обговорять та ухвалять резолюцію за терміновою процедурою щодо арешту та ув'язнення російського опозиційного політика Олексія Навального.